Ой, чук-чукина, яка дівка чепурна. Не вмивалась, не втиралась, так і заміж пішла. Все. Оце чукати треба. А, да. А треба якось, що робити треба в цей час? Полихати. Ну, коли шуж я її отак на ногах, вона маленька ще. То... Вона сидить чи стоїть? Та стоїть, тими ножками. А то, ще так. Раз покажіть. Отак. Ой, чук-чукина, яка дівка чепурна. Не вмивалась, не втиралась, так і заміж пішла. Ага. Добре, а якщо хлопчик? Як хлопчик, не знаю. Самі дівчата. А, самі дівчата. Ціла дівізія. А дівчук наловив дідчук? Баба рибку пече, сковорідка тече. Ага, наспівайте її спочатку. Ой, чук. Ой, чук, чук, наловив дідчук. Баба рибку пече, сковорідка тече. Ага, добре, дякую. Як-як? Діточок наварив дідчук, а бабуся почав годувати дідчук. Ну, а ви так пам'ятаєте? Та ну, оце ж воно туди ж. Розкажіть. Та я не знаю її, а не буду. А ви можете розказати? Оце ж воно і все, там воно потрібно. Вони ж без мікрофона, то воно не буде чути. Розкажіть. Вони ж отакі короткі були. Можете переказати те, що? Кажіть, чук-чук, дідчук. А бабуся пліточок годувати дідчук. Ой, чук-чук-чук, наловив дідчук. А бабуся пліточок годувати дідчук. О, дивіться. А бабуся що? Пліточок. А це що таке? Це риба. Рибки. Риба така, рибки маленькі. Ага. Пліточок. Добре, а ви можете колискову ту наспівати, яку ви пригадали? Будь ласка. Ага. Як? Як ви? Так. Ну, ви а як уже казала? Не знаю. Та ти ж маті Ісу сказала. Котика там. Пішла киця по водицю, та й упала у криницю. Пішов котик рятувати, та за вушка витягати. Ну, коли ще ж і розказуєте? Котик постірає. Та ви його ніде не пишіть. Так вони ж пишуть. Цікаво, чого ж не писати? Ой. Ой, чи довго ще там, господи, вже вниз.